4 роки тому ми засадили 15 тисяч таких цибулин на ось цю ділянку поля, тут 10 сотих. Вже четвертий рік поспіль на Чортківщині цвіте шафран. Рослину вирощує родина Ясенчуків. Віталій з дружиною Марією та двома синами доглядають за ділянкою самостійно. Чоловік каже, про те, що шафран вирощують в Україні, дізнався випадково. Зайнятися цією справою вирішив тому, що шукав щось унікальне. В Херсоні чоловіки почали займатися цим. Ми з ними зв'язалися і домовились про закупку посадкового матеріалу. Через рік ми його придбали і посадили в себе на полі. Закупили 140 кілограм, це близько 15 тисяч цибулин. Віталій пригадує, що в перший рік зібрали близько 7 грамів спеції. З кожним роком урожай збільшувався. До прикладу, цьогоріч сім'я Ясенчуків зібрала близько кілограма шафрану. Через стан здоров'я подружжя родинною справою зараз займаються сини Віктор та Олександр. Хлопці збирають квіти та рильця з них самостійно. Зранку ми приходимо, вириваємо ось ці квіти, деколи самі, деколи з родичами, пізніше вдома. Перебираємо, ось є квітка, відгортаємо по лістки, і ось ці червоні рильця вириваємо. Ось це є шафран. Віктор розповідає, що збір шафрану – нелегка праця, тож іноді до збору врожаю долучають родичів. Для того, щоб отримати 1 грам спеції, потрібно зірвати близько 300 квіток. Використовувати її можна по-різному. Шафран в дуже різних галузях використовується, там від медицини до різних там косметичних засобів. І дуже часто його використовують з їжею, до маринадів, там, до різних солодощів, до прянощів різних. Найбільше вона зараз використовується в медицині і в їжі, якщо так можна сказати. Зокрема, ясенчуки вирішили продавати не лише саму спецію, а й мед з додаванням шафрану. Такий продукт, каже Віталій, є не лише смачним, а й корисним. Мед має антисептичні властивості сам по собі, а спеція їх доповнює. І дуже добре лікує горло. Ми практикували кількість спецій в меді, різні сорти меду. Віктор розповідає, що вони єдині на Тернопільщині, хто займається вирощуванням шафрану. На незвичну діяльність родини люди реагують по-різному. Хтось підтримує таке захоплення, а хтось ставиться до її вирощування неоднозначно. Люди по цей день думають, що ми якісь божевільні посеред осені збираємо квіточки на полі. Мало хто знає, багато хто може підійти запитати, що це таке, але все одно ти людям не донесеш, бо вони не розуміють цінності шафрану. Перший рік виносились дуже скептично, тому що хтось саде картоплю і моркву, а ми вирощуємо квіти. І це було так. Не сильно нас приймали всерйоз, але з часом все наладилося. Складність справи полягає не лише в зборі прянощів, але і в їх вирощуванні. Цибулини потрібно садити на глибині 15 сантиметрів. Урожай збирають восени, коли температура повітря знижується.